У Полтаві стартував фінальний етап 15-го всеукраїнського турніру з правознавства. Чому саме правознавство? Правознавство – це та суспільна дисципліна, без якої просто неможливо бути, жити в світі. Кожна людина має знати свої права і обов'язки і, звичайно, використовувати їх у будь-якій життєвій ситуації. Учасники – учні 9-11 класів. Оцінюватиме команди – журі, до складу якого входять науковці, юристи, адвокати та педагоги. Ми дуже-дуже сильно підготовилися до цього мероприятия. Ми всі дуже переживаємо. Я сподіваюся, що ми побідемо, ми зможемо дійти до фіналу, це 100%. І приїдемо до Харкова з перемогою. Василь – учасник полтавської команди «Лідер». Хлопець навчається у 9 класі. Мені доволі таки цікава саме історія та правознавство. І ще проширити свої знання в даній галузі, я вирішив взяти участь в турнірі з правознавства. Участь у подібних заходах, говорить, уже брав. За плечима юного правознавця – перемоги в галузі історії. Мені завжди було цікаво, як саме діє устрій в нашій державі, як саме забезпечуються права людини. Було цікаво, які саме обов'язки та які обмеження є у громадян нашої країни та в цілому світі. Наталія Дудушко навчається у 10 класі. Серед її улюблених предметів – право, історія та математика. Це почуття, вони дуже гарні, і це дух команди, і взагалі, особливо, коли результати там оголошують, ви розумієте, що вони дарма вчили ці доклади, і не один, і не два, їх там по 15 на кожну, і дуже гарні відчуття. Кількістю команд, говорять організатори, турнір не обмежували. Турнір є абсолютно відкритим. Тобто, якщо, наприклад, для того, щоб взяти участь в 4-му етапі Олімпіади з того ж самого правознавства, потрібно пройти всі етапи, починаючи від першого, від шкільного, далі районний, обласний, всеукраїнський, то у всеукраїнському турнірі можуть взяти участь всі охочі. Раїса Євтушенко говорить, є одна обов'язкова умова – повинні бути вчителі, зацікавлені у підготовці учнів. Турнір триватиме 3 дні, а нагородження команд та урочисте закриття відбудеться 4 листопада.